снимать. Куда подарок? Стыдно. Ну и все, потом уже вы там что, я не знаю, знаете, не знаете. Вот я сегодня написал вам заяву. Ну, как вы, как тимчасово виконуючий начальника, да? По діям поліцейського, цього Кирічуна. Це по підробці документів, так? Ну, штучно створено, скажімо так. Підробка тут якби, під, ну я не знаю, там прокуратура надходила вам, так? Надходила. Там не проводить своє розслідування. Я просто хотів би, щоб, ну, зразу, може, вам якісь питання, от, що я написав заяву, я просто... Це така сама, ні, так? Ні, це інформаційний запит, теж по ньому, це трошки інше. Інспектор другої роти Кричун ВВ, зловживаючи владою та службовим становищем, маючи упередження ставлене щодо мене, умисно, з корисних мотивів чи в інших особистих інтересах або в інтересах третіх осіб, використовуючи надане державою владою і службове становище, всупереч законодавству України штучно створив відносно мене протокол про адміністративне правопорушення. Доказом умисного скоєння Кричуном ВЛ вище зазначене протиправні дії є наступне. Ну, тут написали, що перелік. Перелік, так. Не повідомив мене встановлений час про час і місце розгляду справи про адміністративне правопорушення, що суперечить адміністративному кодексу, правильно? І де він сам чітко підтверджує, і це є на відеозаписі, є в засобах масової інформації. Тому що я не помиляюся, приходило ж, якщо не помиляюся, документ лист, що ви мали з'явитися чи ні, чи не приходило? Мені прийшло, так. Згідно 277 частини прим. 2 КУПАПу сказано, що особа має бути повідомлена про час і місце розгляду справи з не пізніше, як за 3 дні до розгляду справи. Кирічун відіслав письмо 12 червня відіслав письмо на почту. Почта його отримала 14 червня, так? І 15-го пішло? 16-го було розгляд справи, він назначив. Беремо теоретично, якщо почтальонша отримує письмо 14-го числа і зразу біжить до мене, і я знаю, що навіть 14-го числа червня, я вже знав, що буде розгляд справи, все одно має бути не пізніше, за 3 дні з моменту отримання. Розгляд справи мав бути не раніше 17-го числа. Це згідно законодавства, що сам підтверджує Кирічун, що почта отримала 14-го, а там чітко сказано не пізніше, як за 3 дні. Тобто мало бути 17-го. Це вже саме раніше, так. Да. Так, да, це не, ну... Хорошо, давайте далі. Далі. Це вже чим було порушено, я не міг скористатися своїм правом на юридичну допомогу, я не міг підготовитись до розгляду справи. І я не знав про це. Винесення протоколу про адміністративне правопорушення відносно мене на підставі постанови слідчого. Ми приписуємо те, що постанови слідчого. Хорошо, нового нічого не вказано. Я понял. Да? Про закриття кримінального провадження та притягнення мене до адміністративної відповідальності. Згідно законодавства України та міжнародних норм права, вирок суду є єдиний процесуальний документ, що встановлює вину. Вину, да. Ну він ж не встановлює, він просто складає адміністративне правопорушення і далі суд направляється документ. Ну дивіться, він не має права, він має розглядати справу. Так. Кирічун на відеозаписі також він відіслав письмо в суд, який він, ну, не з'явився, там, скажімо, не буде висячого, ну, не з'явився. Він ж слідчий вам дав про закриття справи кримінальної. Не давав мені слідчий. Кирічину направив документи закриття справи і винесення протоколу про адміністративне правопорушення. Да? Тобто він виносить, далі передають справу. Кирічу, давайте розберемося в питанні. Кирічу зобов'язаний провести розгляд справи чи виконати постанову слідчого? Розгляд справи. Правильно. А він виконав постанову слідчого. Підтвердив це на відео, що він виконав, я нічого. Він має вас об'яснити, розказати повністю ваші права і розгляд справи провести. Він має правильно. І, бо постанова слідчого – це є його власна думка. Це згідно ще другого статті Конституції, презумпція невиновності. Якщо бачите всім трактуванням, це є власна думка, яка ще має бути підтверджена, ну, доведена судовому. Судом має бути, так. Да. А Кирічун по постанові слідчого виніс його вину. Так. Що він підтвердив сам на відеозапис, так? Так. А на меня вы сложили протокол? А на кого? А чего на меня? Потому что есть постанова следователя. Він відіслав письмо в суд. Що він виконує? Він виконує просто постанову слідчого. Поліцейський тиск, це було ваше питання, також виконати Кричун Володимир Нідович. Написав і передана в електронній пошті. Повідомляю, що в зв'язку з виконанням своїх службових обов'язків я не зможу прибути судове засідання на вказаний час, оскільки лише сьогодні отримав повістку про виклик до суду. В подальшому прошу про вказані справи, поводити без моєї участі, оскільки
слідчого повідомити про справі не можу, тому що лише виконую постанову слідчого про закриття кримінального провадження. Склав протокол за статтею 124 кодексу кримінального правопорушення, який був направлений для розгляду до суду. Де передбачено, що він має виконувати постанову слідчого? Ви є підпорядкований райвідділку? Ні. Ми від департаменту патрульної поліції. Ну, так як вам ж прийшло звідки за райвідділку, а він сам і підтвердиться документом офіційним, да, от, яке було надіслане на почту суду. Я вам дам, щоб ви познайомились. І так само він підтверджується на відео, що я. Ну, що він не проводив розгляд справи, а просто виконував постанову слідчого. Так, да, він по постанові написав і все, і каже, йдіть в суд. І сказав, я точ-точ слово в слово переписую, що написано в постанові, а не от. Оце заява Кричуна, яка була... Не заява, а ну... Заява до суду. Постанову слідчого про закриття. Ну, він має право виконувати постанову слідчого? Вам слідчі вже дають вказівки патрульної поліції? Не мають. Дальше які ваші питання? Ну, я маю право? Ну, він мав право виконувати. Ви виходите, я зрозумів. Штучно створив протокол про адміністративне правопорушення, маніпулюючи зі псевдосвідками, які начебто бачили сам факт ДТП, але пояснити їх пояснень їх у матеріалі справи немає, а є пояснення інших свідків, які відбиралися поліцейськими на місці ДТП. Кіричун в протоколі написав свідків, да? В протоколі, як я розумію, тут зазначають які свідки? Свідки, які бачили правопорушення. Або правопорушення, так. Свідки ну, правопорушення. Свідки правопорушення. Або поняті свідки. Свідки, так. Да. Що це були за свідки, мені невідомо. Пояснень у матеріалі справи їх немає. Є і в суд вони не з'явилися. Або свідки, або які да, поняті, тобто які були здійснені, тобто при розгляді справи. На сам, ну, коли вас розглядає, тобто він вписує їх, що як якось ті правили. Ну, немає права таке робити. Ну вони були вже вписані без нього. Ну, це я вам не скажу, я не був на місці, я не можу вам сказати, відповідати на це питання. Пояснень свідків жодного немає. Свідки, якщо не вписуються в протокол. Ви викликали в суді, якщо. Викликали, да. Не з'явилися. Не з'явилися. Не з'явилися. З'явились тільки ті, що були на ДТП. Ті, що тут вписані, одна не відповіла на суд, а друга написала, типу, що прошу мене не викликати. Далі, нема жодного пояснення свідків. Я розумію, полюбив свідків. По мають... протоколу, коли складали, мене розв'язали. Ну, я не знаю, що в цих свідках, розумієте? Ну так, да, цих свідків по-любому можна бути пояснено. В матеріалах справи нема жодного пояснення цих свідків. Ну, я вважаю. Далі, що, як я вам вже повідомляв, да, що Кіричун, ну, в моєму полі, там, де мені законом передбачено писати, да, він власноручно написав, що чим також мене лишив мене мого законного права, да, от, для написання пояснення по суті. Ну, типу, що я не з'явився там, ну, встановлений час. Це він писав? Чи? Ну, так, це він писав, так. Да. Ні, біжіть. По суті, про порушення пояснення особи, яка приймає участь. Це писав Кіричун. Для ознайомлення та... Чи не розумію? Коротше, написано... Це о 10-й годині, так розумію, тобто, що ви не з'явилися в даний час, так розумію. Так, цими діями він так само вводить в суд в оману, бо суд, як розуміє, що це мав писати правопорушник, якоби правопорушник. Правопорушник мав писати. Так. А тут написав Кіричун, чим ввів в оману суд? Суддя думав, що це писав я. Суд був розгляд справи? Ну, звісно, був розгляд справи. І що, тоді, коли ви не явився, що рішення, яке було прийнято? По суду? Так. Я не винен. ДТП. Тобто ви зараз хочете заяву, просто щоб притягнути до відповідальності Кричуна, в зв'язку з тим, що було сфальсифіковане, і плюс ви ще написали заяву, так розумію, відкрито там вроді без права по Кричуну в прокуратуру. Так, ну, так. Ну, щоб треба ж, ну, до кінця вже ж. І ще дивіться, такий момент, от з ДТП з потерпілими, да? Хто відбирає пояснення? Пояснення? У потерпілого. Да. Хто має право? Якщо у потерпілого? Так. Да. Слідчий, а якщо слідчий. Немає слідчий, то, наприклад, якщо він там, наприклад, швидка йому потрібна, чи взагалі може так само поліцейський повноважена особа відбирати, і в свідків також, якщо немає там змоги, або вони там спішать, або лишають координати, і далі їх може відібрати патрульний поліцейський, і в подальшому, наприклад, ну, залишити свої контакти дані, і потім слідчий вже може його викликати, тобто для
подальшого більш опиту. Добре, патрульний поліцейський – це посада чи… Поліцейський? Патрульний поліцейський. Ну, ви сказали, патрульний поліцейський. Ну, поліцейський, взагалі, поліцейський. Ну, любий поліцейський, так? Ну, суть не тому. І, так, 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 так. От, виходить, так же само по времені, так? От, де він казав 10.53, що я не з'явився. От, він, значає, на яку тривало було? На 10-ту? На 10-ту, так. Mm. Ну, я вже, як мінімум, хвилин 15 сидів у нього в кабінеті, коли він написав це время. Протокол світлі, з якого вчора розпочався протокол, з дати і часу. Да, а він був заповнений. І хто, час, період, виходить, при мені, коли вже були розписані ці свідки, оці невідомі свідки, да, були розписані, Киричун написав оце. І дату. І час. Дату. Ну, я вважаю, що це є підробка. Дисциплінарний проступок, як мінімум. Будемо розбиратися. Да. Прокуратуру ви направили заяву свою, направили. От, заяву ви написали по даному факту, так само будемо розбиратися. Відео, докази, і ви надавали прокуратуру чи? В засобах масової інформації є свій відео. Ну, я не... Відеозоказу. Ну, якщо можете навіть до заяви нам... Ну, дивіться, буде зазначена перевірка. Хтось буде розглядати цю заяву його? Ну, то хай його викличуть і він надасть відео себе з питання. Да. Прошу по даному факту провести службове розслідування, притягнути до відповідальності Киричуна згідно законодавства України дисциплінарного статуту. І перевірити відповідні займані посаді. Він ТВО. Тим більше. Він же не ТВО. Він же не ТВО. Він же з 21 червня, він вже не ТВО. Ну, подивимося, переглянемо. Я переглянув вже. Був наказ департаменту патрульної поліції про те, що на ньому покладалися тимчасово виконання обов'язків. З посади інспектор покладено за посаду інспектор сектору розшуку та опрацювання матеріалів дорожньо-транспортного переводу. Наказ від, значить, я з ним скажу, з якого числа? 22 лютого 2017 по 21 червня 2017 року. Він перебував на часу виконуючому обов'язку. А зараз він на якій посаді знаходиться? Зараз вже його на даний час призначили сюди у цей сектор. Він призначений на посаді вже. Тобто до цього часу він тимчасово виконував обов'язки. Все, дякую. Ну і відповідь по даній заяві, ну, є у вас, додати мені відповідь. Хорошо. Ще якісь вопроси, питання? Вопроси, питання, ну, питання, наверное, нема, але все-таки треба розібратися по цій ситуації і пояснити патрульній поліцейській, бо їхній начальник підтвердив, що вони 20 років виносять постанови згідно протоколи згідно постанов слідчого. Таке питання. От, да. Киричун мені неодноразово сказав, і тим самим він надіслав лист до суду, угу. Де він просто виконував постанову слідчого. Згідно якого нормативно-правового акту він виконував постанову слідчого. Де це прописано, який закон? Я не готовий сказати, так постійно надходили постанови слідчого з вказівками притягнути до відповідальності до нашого територіального органу. Ми... Добре. Получається, ви постійно фальсифікуєте справи проти людей. Я не готовий. Ви ж навіть самі ж кажете, що... У мене є рішення прокурора, де чітко написано, що згідно адміністративної справи такі уповноважених органи. Я наскільки знаю, що слідчий по кримінальній справі, він уповноважений орган розглядати адміністративну справу. Подивіться, можна я вам скажу? Ну, скажіть, звісно, так. Ви зараз протирічите самі своїм же словам. Чого? Ви говорите, що слідчий направив сюди нам таку саму постанову щодо притягнення пішохода. Не таку саму постанову, він направив нову. В якій сказано притягнути винних до відповідальності осіб. А в попередній постанові? А попередній написано Родіонова притягнути до відповідальності. Тобто там слідчий безпосередньо вказав, кого саме притягнути, да. Так? Чи має він законні підстави вказувати? Я вам скажу, слідчий? Немає. Слідчий. Ну ми ж не знаємо, що слідчий, це то слідчий чим керує. Я розумію. Ну, він добре. Даже як... Якщо так само слідчий вказує притягнути винних осіб, правильно? Даже якщо притягнути винних, а рішаєте ви, хто був винний. Добре. Добре, у нас дивіться, розбираємося, візьмемо набагато вище. У нас є 62 стаття Конституції, презумпція невиновності. Якщо брати офіційну трактовку цієї Конституції, де чітко написано, що постанова слідчого, постанова прокурора, це є їхня власна думка, яка ще має бути доведена в суді. Вона була доведена там в суді, постанова слідчого. Я розумію, що була б кримінальна справа, згідно якої мене було б визнано винним, от тоді так, да, тоді було б вже рішення судді постанова, ну ніякого не слідчого. А це є супереч законодавству, звісно. Бо пройшла реформа, ми змінили стару систему на нову, а всі помилки роблять
нові робить старі помилки. Я вам дякую. Нема за що.